Це не фантастика і, на жаль, не вигадка кіношників. Це реальні події, історії звичайних українців, що пережили початок вторгнення. Про їхні почуття нині дізнаються у десятках країн. Серіал «Перші дні» 1 листопада вийшов на Нетфліксі. Доступний він для перегляду не лише в Україні, а й у 19 європейських державах. І це вперше, коли саме на стримінговій платформі відбулася прем'єра українського проєкту. Серед серіалів на Нетфліксі «Перші дні» вже на другому місці за переглядами в Україні. Ще до прем'єри шестисерійний проєкт купили національні мовники 30 країн. Де саме знімали серіал і що автори хочуть показати світу, Анна Каменєва розкаже. Кажи. Андрюша, почалося, прокидайся. Скажіть, а що случилося? Якщо війна почалася. Перші дні. 6 історій про те, що пережили ми усі. Їх має побачити якомога більше людей. Історії, засновані на реальних подіях. Історія про те, що Арчі розбивав стіну, це правда. Історії, які має бачити світ. Нас побачать з Португалії до Японії. Арчі – це наш оріх. Що ти не поняв? Ну я, типа, гамно прибирати не буду. Серія у зоопарку заснована на реальних подіях. Це історія про звіринець на Київщині, який потрапив під окупацію в перші ж дні війни. І усі 34 дні облоги працівники залишалися із тваринами. Як могли, рятували їх від голоду і холоду. Ніякого такого захоплення тваринами у нього не було. Він просто хотів заробити гроші. Але знаходить якісь нові сторони в собі через це. Вимушений вже якось знаходити спільну мову із оточенням, із тваринами. Актор Олександр Рудинський зіграв головну роль Максима, хлопця, який хотів втекти із зоопарку, але зустрів там війну. Завтра ж їду отсюда. Я мано. Прототип Максима, і його справді звуть Максим, зовсім інший, геть інший. Бо він насправді залишався в зоопарку і був в ньому весь час. Тобто якісь події, які відбуваються в моїй історії, вони вигадані. Директора зоопарку зіграв актор В'ячеслав Бабенков. Його персонаж теж має прототип. Актор переконаний, ця історія передусім про людяність. Одна з наших якостей як українців – це любов і піклування не тільки до один одного, як до людей, але й до тварин. Просто згадайте, як почалась війна, як люди просто замість валіз тягнули просто своїх улюбленців. Зйомки цієї серії проводили у цьому ж зоопарку з тими ж тваринами, які пережили окупацію. 5 днів у звіринцю кипіла робота. Жодна тваринка не постраждала. Команді доводилося підлаштовуватися під графік тварин. Вночі зйомки були заборонені. Доводилося зважати і на настрій звірів. Режисер каже, одні з найважчих були зйомки у носорога Арчі. Він може знаходитися в малому вольєрчику лише максимум 40 хвилин. Це перший досвід роботи з екзотичними тваринами, як і у акторів, так і в режисера. Нам треба було зняти, що мавпи, що їм холодно. Орангутанги, вони дуже прикольні, насправді, мавпи. І вони для нас це зіграли, скажімо так. Зіграли? Актори? Так, зіграли. Так, як актори, так. Ага. Гонорар отримали? Так, звісно, там нічого. В природі дуже все просто, там без гонорару не працює. У зоопарку це одна із 6 історій перших днів. Кожна серія – це окремий півгодинний мініфільм. Над кожним епізодом працювала окрема команда. Історія «Сім'я» про жінку з дітьми, яка вимушена жити з теперішнім і колишнім чоловіками. Ще одна історія про німця Клауса, який стає волонтером. Епізод «Мами» про хлопчика, який збиває ракети у своїй уяві. «Будинок із зіркою», заснований на історії співака Андрія Данилка, який залишився в Києві і продовжував жити в центрі столиці. А де ховатись під час обстрілів? Мені вдалося знайти дікаватий спіч собственник. Я кажу, де ховатись? Ще одна історія про безхатька, який у перші ж дні хоче стати на захист своїх вулиць. Це, власне, людина, який соціум не приймав, а війна зрівняла нас усіх. І вже всі перед навалою стали однаковими героями. Йому було важко влаштуватися у військкомат, але він все одно потрапив у тероборону.
Ідея серіалу виникла в березні 22-го року, коли Київщина була ще в окупації. До проекту доєднався німецький дистриб'ютор, а Швеція, Норвегія та Фінляндія стали копродюсерами. Серіал уже купили 30 країн, серед останніх – Японія і Португалія. А прем'єра відбулася 1 листопада на Нетфліксі. І це вперше, коли український серіал одночасно на цій платформі зможуть побачити мешканці 19 держав – від Польщі до балканських і балтійських країн. Ми будемо розказувати про себе Європі, світу, хто ми є українці, чому ми тут лишаємося. Ми пишаємося тим, що нам вдалося зробити і виконати роль такої культурної дипломатії, бо було дуже багато інтерв'ю, дуже багато дискусійних панелів, куди нас запрошували. І у нас була змога говорити про Україну. Розказати і ще раз нагадати про Україну іноземцям – це ще одна місія серіалу. Ми маємо розповідати історії про себе. Зараз дуже актуальне питання і дуже великий запит суспільства, він просто відчувається на нових героїв, на нові історії, хто ми такі. У ці найтемніші дні виникла найбільша єдність і найбільша підтримка одного одного. Для мене цей серіал про мене. І зараз буду плакати. Він про кожного члена команди, про кожного з нас, бо ми тут лишилися, і ми вибрали цю країну свідомо. І таких історій мільйони, і їх варто розповідати світу. Тож, ймовірно, буде і другий сезон про наші перші дні. Анна Каменєва, Василь Миновщиков, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».